Ну і на Троєщині від завтра через ремонт обмежать рух на вулиці Милославській. Роботи триватимуть до 1 листопада. Наша колега Ліра Ільїна зараз на місці події перебуває і розпитує водіїв, що вони думають про обмеження руху. Ліро, вітаю. Що кажуть водії? Доброго ранку, студія. Ну, з нами поспілкувався лише один, але ті, які з нами говорили не на камеру, вони всі солідарні з його думкою. І я пропоную просто зараз послухати, що він каже, а потім, ну, що він вважає, а потім я вам розкажу усі деталі щодо ремонту. Я працюю вже на Троєщині із 5 января, вже 21 рік пішов. І поначалу зробили паршиву цю вулицю. З самого початку вона була легкий покладений асфальтик. Тут ніхто не винуватий, винуватий, хто ложив її перший раз. Йому треба було положити грубше і було плувче. Ну так, ну що, дороги зараз взагалі прочистки немає, їздимо по одних ямах. А от що, ДТП, ну ДТП, ДТП на кожних вулицях є. Отже, як ви можете розуміти, всі водії Троєщини, які тут щодня їздять, оскільки це одна із головних артерій лівого берегу і саме цього масиву, будуть щасливі. Адже, ну так, це створить певні незручності, але тим не менш вже до кінця літа основні ремонтні роботи будуть закінчені. А почнуться вони від кільцевої розв'язки на вулиці Радунській і закінчаться на початку вулиці Оноре де Бальзака. Тобто вся вулиця Милославська буде вже оновлена і до 1 листопада все має бути закінчено. І до того маю зауважити, щоб водії були готові. Київавтодор просить прибрати припарковані автівки з крайніх смуг, оскільки це буде створювати незручності. Тож, ну, виберіть собі інше місце для парковки, для все, такого все загального блага. Я так розумію, все, дякую. Колего, Ліра Ліна розказала нам ось, що там відбувається зараз на столичних дорогах.